школі хочуть розвивати стрілецький вид спорту, а саме компакт-спортинг, як різновид стендової стрільби на спеціалізованих майданчиках. Як правило, такі майданчики оснащені машинками, які випускають мішені, тарілки, імітуючи таким чином польоти птахів або біг звіра. З проханням посприяти у спорудженні тренувального табору представники громадської організації «Скіт» звернулись до керівників Сміли. Відповідне рішення винесли на розгляд виконкому 23 липня. По суті, дана земельна ділянка межує з стрілецьким полігоном, який знаходиться в районі. Сама по собі вона представляє природній яр довжиною приблизно 700-800 метрів, шириною десь від 170 до 180 метрів. Інш того, порошуючи гарниками, по інформації з Держгеокадастру, це так називаємо неугіддя, тобто території, які практично ні під що не можна використати, і знаходиться він просто на чибі, на полігоні, через нього там пролягає дренажний канал. Скажімо так, ми з представниками даної громадської організації виїздили на місце, вивчали територію. Кращого місця, скажімо, для заняття відповідним видом спорту складно знайти. Стендова стрільба. Тому їм якраз ці умови, де нікого нема на полігоні, де це яр, вони все прорахували, і там виходить, що можна робити змагання. У нас ідеальні умови для проведення, навіть міжнародні, коли вони зроблять, до речі, як Віктор Степанович зробив набережну, точно так же ці люди готові вкладувати кошти, різати ці чагарники, приводити цю територію в належний стан, щоб було нам не соромно приймати навіть міжнародні змагання. Тому я звертаюсь до вас, підтримайте, тому що воно знаходиться дійсно в яру, і там ні сільхозугоддя, нічого не можна зробити. Значить, зараз мова йде про розміщення об'єктів благоустрою. По рішенню, по порядку, стоянка на 5 машиномість, біотуалет, майданчики для розміщення стендів для заняття спортом, 4 штуки по 5 метрів кожна, 2 альтанки по 25 метрів кожна, пішохідні дитишки, проїзд для обслуговування території, висадка зелених насаджень. Скажімо так, що стосується відповідного виду діяльності, то дозвіл надає виключно МВС України. Тобто ми зараз не надаємо дозвіл там на стрільбу, а дозвіл надає виключно центральний орган Міністерства внутрішніх справ. Поки члени виконкому лише дали дозвіл розмістити об'єкти благоустрою на території, прилеглій до полігону. Та благоустрій 200 квадратних метрів так званих неудоб є лише передумовою для отримання подальших дозволів на стрільбу. І вже зараз місцеві чиновники наголошують на важливості сплати загального пайового внеску громадської організації «Скіт» та говорять про туристичну привабливість і в майбутньому міжнародні змагання зі стендової стрільби у Смілі.